Наскільки озеленився Хмельницький? Це тема дня. Мене звати Олена Киміняш, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Усіх вітаємо, долучайтеся до розмови. Чи збільшується у Хмельницькому зелених зон і як вони змінюються? Про це нині спілкуємось із заступницею начальника управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста. Вона ж і начальниця відділу екології, це Інна Куцька. Вітаю вас. Добрий вечір. Пані Інно, от пригадується, у 2015 році у Хмельницькому почали розробляти новий комплексний план озеленення Хмельницького. У 2017-му цю схему озеленення виносили на громадські слухання, але затвердженого документу досі немає. Чи відомо вам чому? Ну, так, в принципі, документ існує, і по ньому ми вже працюємо, відводимо нові земельні ділянки під парки, під сквери. Але він мав би пройти таку процедуру, як затвердження на сесії міської ради. Були зауваження. На жаль, розробник цього документу, це Дніпромісто, не зважив на зауваження громадськості і не виправив ті помилки, які надавались. І тому поки що він не прийнятий. Я думаю, що, можливо, департамент архітектури у нас додатково зробить ці виправлення і обов'язково затвердить на сесії. Але ми по ньому працюємо і в цьому році, починаючи з 2017 року, винесено на сесію 25 проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок під нові парки та сквери. Ну, це не є порушенням, що той документ не затверджений, але все ж таки по ньому відводяться земельні ділянки? Ні, порушенням, звичайно, це ніяке не порушення, тому що в нас існує генеральний план, який ще був раніше прийнятий, і розроблений новий генеральний план, який піде на затвердження. Він, схема комплексного озеленення, яка була розроблена, вона... Це як частинка цього генерального? Не зовсім частинка, але вони між собою співпрацюють, як би можна сказати, і не тільки ці документи. Просто шкода, що не враховані думки громадськості. А в чому були основні зауваження? Основні зауваження – це у нас не вистачає зелених насаджень, загального користування. Я наголошую про те, що загального користування – це парки, сквери, бульвари. Набережні сюди відносяться, останнім часом відносять і сади, чи скверики біля прибудинкові. І тому було прийнято рішення про те, що така комплексна схема озеленення має бути і по ній працювати далі не лише як містобудівна документація, як генеральний план, але і такий документ, який більш детально вивчає цю тематику. До комплексної схеми озеленення мало би ще бути детальні плани розроблені озеленення. Тобто схема, вона передбачає загальний такий документ, от, наприклад, що мало по цій схемі, мало бути 500 гектарів додатково зелених насаджень. Туди включалися рекреаційні зони, це водоохоронні зони, які нам відомо, що в місті три річки, одна велика, Південний Буг, дві малих, це Плоска і Кудринка. І всі ці водні об'єкти мають прибережні смуги, які охороняються законодавством. Малі річки – 25 метрів, прибережної смуги, велика річка – 100 метрів. І по законодавству в них ніяк не можна заходити. Але ми бачимо, що в місті йде будівництво, і часто ми заходимо на ці прибережні смуги, не ми, а забудовники. І тому ця схема й передбачала про те, щоб і винести в натуру прибережні смуги, щоб вони були закріплені, і водоохоронні зони, і забезпечити озеленення достатньо в центральній частині міста, тому що якраз центральна частина міста в нас найбільш потерпає від забруднення, тому що транспорт збільшується, кількість транспорту, інтенсивне будівництво, і, звичайно, озеленювати потрібно всі частини мікрорайони однаково. Тут немає такої можливості, тому цією схемою передбачалось і закріплення земельних ділянок під парки і сквери існуючих і новостворені. От якраз на громадських слуханнях, я вже згадувала, ті, що були в 2015 році, стосовно схеми озеленення, директор департаменту архітектури і містобудування Олександр Чернеєвич озвучив, скільки гектарів, відповідно до пропозицій Українського державного науково-дослідного інституту проєктування міста, ви про нього згадували, Дніпромісто, може чи повинно бути відведено під зелені зони. Нагадаємо і нам, і глядачам, і продовжимо розмову. Відповідно до цього розрахунку і до цих пропозицій, яких надає інститут при відведенні цих всіх земельних ділянок, ми фактично зможемо вийти на площу разом
разом з житловою забудовою. Площа зелених насаджень разом по місту загальноміського значення та житлових районів і кварталів може скласти 588 гектарів 18 сотих. Тобто ми вийдемо на цифру 21,9 метра квадратних на мешканця, що відповідає нормативу, а також діючому генеральному плану. От почули, 588 гектарів так може бути. А який стан справ зараз? Якщо взяти всі водохоронні прибережні смуги, то набереться така кількість. То просто врахуйте про те, що 100 метрів південного буга, яких протяжністю більше 7 кілометрів по місту йде, і ми будемо мати цю цифру. Громадськість давала зауваження, що не повинна завжди враховувати тільки та зона, яка і так повинна оберігатись. Тобто мають відводитись і ті ділянки, які ще не забудовані, де ще є вільна земля. Ну, я хочу сказати, що за ці роки, які подали проекти на відведення, десь половина вже, які були сквери, але це теж зроблено для того, щоб відводяться земельні ділянки під сквери і парки, ті, які вже існують. Вони не були закріплені, не було кадастрового номера. От ми знаємо, що в нас сквер біля філармонії, сквер, навіть його так назвали, Скрябіна було, якщо ви знаєте, інший сквер з іншої сторони Івасюка, не було землепорядної документації. І хто знає, чи не прийшов би який-небудь забудовник і не захотів там щось побудувати. А сьогодні вже є та документація? Так. Угу. На сьогодні є 16 земельних ділянок, по яких повністю, які є кадастрові номера присвоєні, які передані в постійне користування двом нашим комунальним підприємствам, які здійснюють озеленення і слідкують за цим у місті. Це комунальне підприємство «Парки і сквери міста» і «Зеленбуд». З цих 16 ділянок – це 106 гектарів. Найбільша земельна ділянка, яка була відведена, це на річці Кудринка. Це заплава річки Кудринка, 55 гектарів. Мікрорайон, ми знаємо, Книжківці і Дубово. І найменша – це в нас по вулиці Соборній. Маленька зовсім, 0,3. Верніше, там 13 соток. Але це теж дуже добре, тому що вже ні кіоск там не поставлять, нічого. І з часом буде проєкт, і буде створений маленький цікавий скверик. Ділянка знаходиться споряд бібліотекою юнацькою. Ми думаємо, що, можливо, там буде сквер якийсь літературний. Ідей багато, але таке є. І 16 відвели в постійне користування, і ще 9 ділянок, які на сесію подані, також будуть відводитись під парки і сквери. Серед них є таке, що в центральній частині міста, окрім згаданої Соборної? Наприклад, ми повідводили, так як я сказала, дві біля філармонії, два сквера біля... Окрім згаданих, маю на увазі, чи ще? Надалі біля Чорновола, так, ще зараз скажу, це в нас Степана Бендери один. Там напроти Південного Буга, у нас також там жертв Чорнобиля, відведена земельна ділянка, потім сквер танкістів, це, чи сквер Слави, його ще називають, це на Кам'янецькій. І багато. На Львівському шосе в нас схил, там більше 1,5 гектара відведений напроти нашої знаменитої Толкучки. Там зелена зона така красива, але також, щоб і схил, і далі. І таких ділянок досить багато. Ще одну на Південному Бузі, це від Старокостянтинівського шосе до Свободи відвели. Там також 30 гектарів земельна ділянка. Тому що ми бачимо, що від Степана Бендери до Свободи і від Свободи починається інтенсивне будівництво заплави річки. Там вже від Старокостянтинівського вже не побудують, тому що вже закріплена ця земельна ділянка під скверик. Проблема в фінансуванні, що на це потребує багато коштів для того, щоб зробити. Щоб вони дійсно стали зеленими зонами, маєте на увазі? Щоб не просто була відведена земля? Наприклад, зелена зона існує, але ми бачимо, що там старі аварійні вже дерева. Але з іншої сторони, в нас цьому році розроблена екомережа міста. І всі заплави річок війшли в цю екомережу. Екомережа – це створюється для того, щоб наші рослини, тварини могли мігрувати і не було цих міських перервів, де вони не можуть пропустити паучки, жучки, пролетіти пташки, тому що інтенсивний рух, інтенсивні швидкості, бояться цього тваринки. Тому екомережа, це нерозривна мережа зелена по всій Україні, від міст до областей, до України, де мають мігрувати такі тварини і рослини, як говориться. І тому ми теж розробили цю екомережу, нам допомогли в цьому університет наш, науковці, біологи. І зараз буде подана на сесію. І надіємося, що будуть враховувати цей містобудівний документ
при всіх розглядах, коли йде на сесію, що кому віддати, і не будуть більше залазити в ці зони з будівництвом. От ви перелічили досить багато, усе ж таки, відведених зон, відведеної землі. Скажіть, чи цього насправді достатньо? Для того, щоб якихось відповідних норм, напевно ж, на кожного жителя є відповідні норми, чи вистачає цього, чи це те, з чого було відводити? Те, що в нас було, дуже мала кількість, у нас було там 4,8 гектара на людину загального користування оцих парків, скверів. Звичайно, зараз, ну, з однієї сторони, цим відведенням ми деякі відвели, а деякі просто закріпили і збільшили саме площею, не збільшуючи зелених, ну, насаджень, збільшили площу, але це треба було робити. І чи буде достатньо, якщо враховувати, що треба 21, не менше 21 гектар, я думаю, що не буде достатньо. Думаю, що треба надалі працювати над цим, вишукувати ці зелені зони, працювати з генеральним планом, з схемою комплексного озеленення і далі відводити ці земельні ділянки і практикувати. І, звичайно, проводити озеленення, інтенсивно озеленювати, тому що ми бачимо, як зараз хворіють дерева і яка в нас проблема. От про дерева і про насадження ще трошечки пізніше поговоримо, але от останнім часом на сторінці у Фейсбук так ніби активізувалися розмови стосовно от тієї частинки на розі Бендери і Зарічанської. От з'явилося кілька публікацій стосовно сквера чи не сквера, зараз, я сподіваюся, ви нам розкажете, на розі вулиць от Бендери і Зарічанської. В коментарях одні захоплюються, інші пишуть, забагато бетону і мало зелені. Міський голова навіть поіронізував, мовляв, раніше з кавунами було краще. А Людмила Казімірова, це доцентка кафедри екології Хмельницького національного університету, в коментарях доводить ДБН, відповідно до яких, ну, не дуже схоже, що це сквер. Ви як вважаєте, сквер це чи не сквер? В залежності з того, скільки там буде висаджено дерев. Я знаю... Але вони мають бути висаджені, тому так, що земля там ще ніби є. То не просто клумби, так і мають бути дерева. Так, і там сквер – це не лише ця площа, де раніше кавуни продавали, а доверху туди, по Степана Бендери, він має 0,76 гектара цей скверик, тобто, ну, більше пів гектара. Там зелені не будуть насадження знищені. А на самій площі побачимо, надіюсь, що там буде висаджена достатня кількість. Те, що я знаю, то буде посаджений платан і клен гостролистий, катальпа, яка дуже швидко росте, і кущі. Та інформація, яку мені надало управління житлово-комунального господарства. Дуже надіємося, Людмила Казимирова все правильно говорить, і це в нас один із таких захисників зелених зон, найкраща, яка в цьому розуміється і все правильно говорить. То можна сподіватися, там, де зараз та чорна земля, що там можуть бути дерева? Обов'язково вони там будуть. Минулого тижня на Озерні протестували проти забудови. Замість будинку, який там закладається, люди теж хочуть бачити сквер. У генплані, ми вже з'ясовували, була попередня тема стосовно цього, в генплані не передбачений там сквер. Це яка адреса? Не записала собі адресу. Знаю, що там земля, те, що відведена для зовнішньої розвідки України, вже там досить давно вона відведена. І там йшла мова про можливість заміни, поки не знайшли там спільної мови, стосовно для того, щоб на цьому місці, де зараз закладається будинок, усе ж таки був сквер. На Зарічанській? На Озерній. Але я б хотіла уточнити, от стосовно саме цього мікрорайону, чи от з вашої точки зору, для такого мікрорайону густонаселеного, як Озерне, там вистачає зелених зон? Якщо з ліву сторону ми беремо, де раніше забудовано, там вистачає. Те, ну, що там стосується... Ні, не три медведі, а якщо ми їдемо по Панаса і піднімаємося ліву і праву, розбудовується права сторона, яка між Старокостянтинівським і Панаса Мирного. Там взагалі я не бачу місця для зелених зон. На жаль, їх там немає. Можливо, там будуть точкові. І ми бачимо, що будинок біля будинку, ми маємо таку зараз проблему, ну, для людей, якби пояснити, що раніше будівництво приймалось в комплексі, тобто здача будинку здавалась комісії від водоканалу, представники, екологи, електрики, і пожежники і так далі, тому подібне. На сьогодні приймають експлуатацію завершене будівництво декларативним методом. І тому, коли забудовники пропонують, показують одну картинку, проєкт зроблений вірно, наприклад, 40% забудови, чи стільки то зелених зон, стільки дитячий майданчик займе, там зона відпочинку, гостєвий майданчик, стоянка. А насправді забудовують значно більше, якщо не всі 90%, і контролю якби за цим немає. Тобто тут потрібно на законодавчому рівні вносити зміни, створювати свою
комісію, яка би це контролювала і чітко. Ну, я думаю, при департаменті архітектури така комісія є. І... Ви якраз випередили моє запитання. Хотіла вас запитати, чому дійсно будинків здається багато, а зелених зон біля них так мало? Ну, практично вони є непомітними. Тому що, на жаль, ті, хто будує, для них це не є основним питанням, і вони не хочуть задумуватись над проблемами всіх людей. Вони отримують кошти, і їм це вигідно. Ну, будемо надіятися, що будуть зміни якісь і приймуть відповідні законодавчі акти, де буде дійсно здійснено. Немає в нас контролю, немає відповідальності відповідного. І дещо відволічаємось на декоративне озеленення. Позаторік у Хмельницькому взялись... Ну, я так скажу, проекспериментувати із топіаріями. Що із того вийшло у фрагменті сюжету Лесі Боровець. Дивимось і продовжимо. Хмельничанка Ірина Шевчук каже, живі топіарії – це гарно. Та вона проти використання металевого каркасу, бо це має неприродний вигляд. Можна просто обрізати дерева, кущі і робити це класно, як живий паркан, щось наподобі цього. Це практикується в багатьох країнах. А зараз вони просто, мені здається, що дерева страждають, мучаться, і якби я не сильно в захваті від цього, що зробили. Європейські, наприклад, зараз тенденції більше вболівають за природу і так, щоб, наприклад, не та сама рослина росла сама по собі. Більше використовують такого плану, як кущакові, за рахунок яких досягають певної форми, тобто в подальшому догляді за рахунок підрізу, досягаючи якихось елементів, геометричні фігури. Нагадаю, топіарії встановили у 2017 році у парку імені Чекмана в центрі Хмельницького та на Майдані Незалежності. На них витратили майже 100 тисяч гривень. Деякі не прижилися або прижилися частково, каже Василь Новачок. Пов'язується з тим, що самі ці рослини вирощені в ґрунтах у Польщі. І той ґрунт, в який зараз пересаджені, він відрізняється. І навіть при тому, що я додаю якісь добрива, вони не дуже добре проживаються. Мабуть, треба буде вже в майбутньому звертати увагу на те, щоб вони вирощувалися в таких самих ґрунтах для кращої проживності. До тих топіаріїв, що залишилися, планують поступово підсаджувати інші рослини, вирощені в наших ґрунтах, додає Василь Новачок. От почули 100 тисяч за фактично кілька туй у металевих каркасах. Наскільки доречні от такі от таке декоративне озеленення, ви як вважаєте? Ну, як сказав Василь Новачок, дійсно погана приживлюваність їх тут. Мабуть, все-таки потрібно готувати ґрунт, підґрунтя там на метр, на більше, той ґрунт, який вони вирощували. Ну, це перше, а друге те, що ламають, нас люблять. Любили там пофотографуватись, діток посадити на той каркас, там теж є свої нюанси. Звичайно, ну, на мою особисту думку, потрібно озеленювати, обрізати кущі, те, про що говорили наші глядачі. Це дуже гарно, і формувати з них хоч квадрати, хоч куби, хоч круги. Хоч слоника можна вирізати. Так, але для цього треба, щоб і були відповідні фахівці. На жаль, у нас це проблема. Зеленювачі, дендрологи сучасні, це проблема є. Тому що я знаю, парк Чекмана, комунальне підприємство, цілий рік шукали вони собі фахівця, і їм це важко було знайти і через центр зайнятості, і все. Тобто, якщо молоді люди є, які в цьому розуміються, напевне, треба звертатись у наші комунальні служби і там для по договору них є робота, можна так? працювати. Так, так. І от почули, що така собі так собі прижилися ті кущі через те, що, ну, можливо, вирощувались в Польщі, а наш ґрунт там під ходить. А стосовно інших дерев, які от висаджуються, де їх замовляєте? Чи вони в Україні вирощуються? Чи теж звідкись? І скільки взагалі таких дерев було висаджено? Ну, вже по-перше, ще додам відповідь вам до те, що ви сказали 100 тисяч, на те, це не такі великі кошти. Ми теж, коли чуємо суму, здається, що багато. От цьому році липи садили від 2,5 метра до 3 і вище. Вони приживляються краще. Поливаються, приживляються, але вартість такої одного саджанця від 1400 гривень. Так що подивіться, посади там 80 лип, а що таке 80 лип, вже 100 тисяч немає. Тобто
хороший посадковий матеріал, якісний посадковий матеріал, досить дороговартісний. А так, як ще зараз не просто садять звичайні дерева, а декоративні більше, ну, у парках, скверах, щоб було красиво і було по-сучасному, то дійсно декоративні. Це досить, ну, дорого коштує. Що стосується посадки, можу сказати, і аналізували 18-й рік, і 17-й, і 18-й рік. От, наприклад, у 17-му році, от я записала, у 18-му було висаджено 1346 дерев і стільки ж кущів. Це була посадка комплексна, ми з природоохоронного фонду виділяли кошти, садили, давали діткам, закупляли цей посадковий матеріал в Новоушицькому лісгоспі. Ми 80 тисяч, на 88 тисяч ми купили тоді посадкового матеріалу і в школу, просто в школи, які замовляли нам, і що замовляли, ми те й закупляли. Подивилися, щоб приблизно, як він сказав, ті ж самі ґрунти і в наших умовах вирощені, і там, де воно більш якісне. Також 17-го року стартував проєкт, екологічний проєкт, це «Тисячу дерев», ми знаємо про це, про школи. І вони також закупляли в цьому лісгоспі саджанці. Посадили нові алеї, можливо, ви бачили, можливо, глядачі наші гуляють в парку Чекмана, бачать нові дві гарних алеї. Там одна велика. Скільки називаються оці молоді дерева? От якщо взяти в 17-му році посадили, чи всі вони? Якщо взяти парк Чекмана, майже всі прижились, там 3% не прижилось. Якщо взяти те, що садиться вздовж наших вулиць, приживлювальність досить низька, це 20%. Ну, по-перше, дуже сильна загазованість. І дерева вони не витримують. По-друге, тільки з 18-го чи 17-го року почали висаджувати більш дорогостоящі, вартісні і високі. Раніше як ми садили? Копали в лісництві, ну не ми, я маю на увазі, до дня довкілля і взагалі викопували маленькі, різні, які в лісництві просто ростуть для викопки і висаджували. Такі дерева, на жаль, не приживляються, тому що потрібно з закритою кореневою системою. Тобто в цих міських умовах, які вони є, потрібно брати більше дерева, більше там від 2 метрів і вище, і закриту коренову систему, яка або ж з комом землі, а це вже набагато дорожче вартує, і висаджувати. Але ж можна круглий рік тоді висаджувати, так, якщо закритою кореневою системою? Так, якщо потрібно. Ну, не зиму маю на увазі. Ну, на мою думку, основна проблема в тому, що не вистачає коштів. Їх має бути значно на екологічні проекти, на озеленення має значно бути більше коштів виділятись. І, ну, мабуть, є інші якісь нагальні проблеми, це і сміття, і дороги, і школи, і садочки, і тому у нас от достатній догляд повинен бути. Ми бачимо, наскільки стосовно коштів. От якщо взяти, наприклад, 2 останніх років, скільки коштів виділялося на озеленення? Ну, от я записала, що в 2018 році парк Чекмана, я сказала, 88 тисяч було, а в ЖКХ виділили також біля 200 тисяч на посадку дерев вздовж вулиць. В 2019 році використано весною 151 тисяча. Це були посаджено 174 дерева і 383 кущі. Ну, от я найближчий беру, що сьогоднішній, теперішній рік. Це на Зарічанській висаджувались кущі, живоплоть. І дерева висадили, може, Холодноярців, це колишня Попаніна. Далі по Соборній висаджувалися Володимирська 15 штук, Гагаріна і по вулиці Прибузькій 70 лип. Ну, на сьогодні я спілкувалася з КП «Зеленбуд», вони сказали, що майже всі липи прижились. Але там уже й достатній полив, і липи були дороговартісні від 2,5 метрів. Тобто... А от ці липи, наприклад, вони мають в основному декоративне значення? Чи, от, ну, чи взагалі, от, які дерева і кущі мають особливе значення, от найліпші вони для покращення і екологічної ситуації в місті, для урбаністики загалом? Ну, це трошки різне. Те, що естетичне значення має, звичайно, люблять всі хвойні висаджувати. Ми бачимо, от в парку Чекмана ця алея, там більше хвойних і поєднується з такими декоративними деревами, як японська вишня, карликове яблуня, тобто такі листові і хвойні. Так. Якщо брати для того, для очищення повітря, то, звичайно, краще широколисні дерева. Ми говорили зараз і про катальпу, яка дуже швидко росте і розлогиста. Це можна побачити її за першою поліклінікою, де було будівництво, вони там 3 дерева висадили, забудовники. Вона за 3 роки досить велика виросла. Але разом з тим ми не знаємо, як вона поведе себе в цій системі. У нас не було таких дерев. Тому найкраще, ну, фахівці рекомендують липи і клени. Ми не говоримо вже ні про берези, ні про каштани, ні про ялину, сосну, яка, ми бачимо, що проблема є по всіх лісах, де граб,
цілими сотнями гектарів ну просто падає, сохнуть хвойні і висихає береза кругом. І поєднується зі зміною клімату і з тим, що недостатньо вологи. І буквально хвилинка до завершення. От ви як помічаєте, у Хмельницькому все ж таки більше уваги приділяється естетичній красив озелененні, чи все ж таки в екологічній складові? Мені б хотілося, щоб їй взагалі більше уваги приділялось просто і в тому, і в тому. І дійсно висаджувати, ну, проблема є, і ми, і ще така проблема, що ми ж будуємося тут, і в нас комунікації, все місто в комунікації. Мало того, що мережі пошкоджуються, їх треба заміняти, і тоді зносять дерева. Омолоджувати треба, тому що падають дерева. Багато людей скаржиться на те, що омолодження, але ми мусимо це робити. Щоб не встигли поговорити про омолодження, вичерпали вже свій час. Я вам дякую, пані Інно. Дякую всім, хто дивився і буде нас слухати. Радіоверсію на Українському радіо, радіо Поділля Центр. Ми говорили про те, як озеленюється Хмельницький. Всім дякую, нехай щастить.